10 спільних патрулювань і десятки протоколів про адмінпорушення. Такі результати першого етапу проекту «Сусідська варта». У Хмельницькому мікрорайоні Ракове він працював впродовж осені. Саме корінні мешканці, жителі даного мікрорайону нам показували усі проблемні місця. Люди розпивали алкогольні напої або порушували тишу чи курили. Також у нас були проблемні питання, це саме порушення прав парковки. У січні місяці ми хочемо зібрати усіх мешканців і обговорити з ними, як ми будемо вирішувати дані питання. Проект «Сусідська варта» для Хмельницького новий. Впроваджувати його саме у Ракове вирішили через те, що тут немає стаціонарного відділку поліції. А ще це один з найвіддаленіших районів міста. Жителі Ракова відгукнулися, кажуть патрульні, і охоче підказували, де шукати порушників. Ось там у нас розпивають напитки на тому столику весь час, і діти маленькі, які матюкаються. Є тут навіть вон до лавка стоїть, і на тій лавці курять, і п'ють, і все. Є такі місця, що от в гаражному масиві там без кінця краю щось граблять, колеса ріжуть. Не раз таке чув. Взимку «Сусідська варта» працюватиме винятково у соцмережах. Патрульні створять спеціальну сторінку, куди не лише жителі Ракова, а й інших районів зможуть писати про правопорушення, які помітили. А вже з весни на спільні патрулювання з поліцією можуть вийти і жителі інших районів Хмельницького. Наша мета – це підняти трішки громадськість, почати працювати разом, щоб люди почали реагувати на правопорушення, долучатися до змін. Найбільше правопорушень у Хмельницькому патрульні фіксують у тих районах, де є розважальні заклади. Це мікрорайони Озерна, Виставка і Центр. Вікторія Паламар, Юрій Чорний та Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.